Добрий день, в ефірі програми «СМС» – супермузичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. Зима продовжує нас тішити такими гарними сніжними краєвидами, морозною погодою. Ну, а ми зазвичай, як у нас є в програмі, продовжуємо тішити вас теплими розмовами, приємними зустрічами, композиціями наживо і, звичайно, цінними подарунками. Хто сьогодні в нас в гостях, дізнайтесь традиційно з відеороботи. Дочекайтесь. Позаздрять мені мешканці Балі, що народився в найкращому місці на землі. Підморгують туристи, фоткають без меж, мовляв, поглянь, в якому місці ти живеш. Для когось селе осіді, що тоне в квітах у літі. Хто скаже Лемберг, панове, а я живу у Львові. Хто спрокидається страхом, що в Бандерштаті під дахом. Милуйтеся здорові, кажу всім містом моїм. Нехай спокійно сплять Берлін та Абакан. В Криївці не глузують з німців і росіян. Гостей тут зустрічає мазох на дворі, а каву добувають просто з-під землі. Для когось селе осіті, що тоне в квітах у літі. Хто скаже Лемберг, панове, а я живу у Львові. Для інших тур Леополіс, можливо, піде на користь. Милуйтеся здорові, кажу всім містом моїм. Пошуєш Гові, побачиш замок, тут філіжанці малюють ранок. У Львові раді гостям повсякчас, торкнись легенди, завітай до нас. Для когось селе осіті, що тоне в квітах у літі. Хто скаже Лемберг, панове, а я живу у Львові. Хто спрокидається страхом, що в Бандерштаті під дахом. Милуйтеся здорові, кажу всім Львовом моїм. Хто скаже Лемберг, панове, а я живу у Львові. Хто спрокидається страхом, що в Бандерштаті під дахом. Милуйтеся здорові, кажу всім містом моїм. Для когось село осіті, що тоне в квітах у літі. Хто скаже Лемберг, панове, а я живу у Львові. Для інших тур в Леополіс, можливо, піде на користь. Милуйтеся здорові, кажу всім Львовом моїм. Прошу вітати у нашій студії народний артист України Мар'ян Шуневич, заслужений артист естрадного мистецтва України Ігор Нетлюх. Добрий день. Доброго дня. Нагадую, ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Приєднуйтесь до розмови, чекайте на розіграші і цінні подарунки. І не даремно так кажу, розкажіть, будь ласка, про події, яку чекають львів'яни і гості. Ну що ж, хочемо запросити усіх львів'ян
усіх гостей нашого міста на концерт, який заплановано 19 лютого разом з Мар'яном Шоневичем. Буде багато пісень звучати дуетних. І, звичайно, у нас буде гість фестивалю також Зиновій Гучок. 19 лютого в нашому Львівському міському палаці культури імені Гната Хоткевича о 18:00 свято сердець. Запрошуємо всіх на наш концерт. Ну, власне, я хочу теж цей ефір розпочати святково. Одразу показую запрошення на двох. І одразу попрошу вас поставити якесь цікаве, креативне запитання. І три варіанти відповіді. Цікаве запитання. Пане Мар'ян, дамо запитання з вашого. Давайте з вас почнемо. Добре, шановні, скажіть, будь ласка, чи співали вже в дуеті, в концерті і мали сольний концерт спільний Ігор Нетлюх і Мар'ян Шуневич? І три варіанти відповіді. Три варіанти відповіді. Співали. Так? Не Ні. співали або готували експронтом перед концертом. Тобто не знаю. За 5 хвилин до концерту готували нову пісню. Експронт. Отож, 298-7191, телефон нашої студії, чекаємо на ваші дзвіночки. Ну, а доти, поділіться, будь ласка, скільки готували цю програму і що за композиції зможуть почути. Тому що все ж таки це приготування не просто концерт, а він такий суміжний із святом Валентина, яке ось-ось-ось уже крокує до нас, впевнено. Ну, можна я розпочну? Яко старший. Чесно кажучи, ця ідея народилася в Ігоря. Ось. Чи планували ми, ну, як таких планів перспективних ми не планували. Ось. Але в процесі роботи спільної, ну, а спільна робота, я, Ігор, я знаю давно вже, якщо брати в часовому вимірі, то ніби недавно. А якщо брати так по кількості, по об'єму роботи, то дуже давно. Справа в тому, що він проводить фестивалі, вони називаються фестивалі Ігоря Нетлюха, майже кожного місяця у Львові, а то й два буває, і не тільки у Львові. І ось так, позаминулого року, по-моєму, чи колись він запросив мене журити. Ось я вже так... Журуся на тих фестивалях. А конкурси – це є всеукраїнські і міжнародні. А потім він каже, знаєш, Мар'яне, а ми то так журимося, проводимо, а ні разу не співали разом. Ну так, як солісти ми мали концерти, і маємо концерти, і він, і я. А от в дуеті не було, і повірте мені, це була правда, що ми кажемо, що репетицій ще майже не було. То будуть в прямому ефірі сьогодні. То буде в прямому, абсолютно. І, можливо, так буде і цікавіше, коли ми зробимо одну, ну, може, дасть Бог, дві репетиції перед концертом, а потім, як професіонали, вийдемо і видамо. Я пригадую ті часи, коли ми проводили один з наших фестивалів, і думка журі спала, така на думку журі всіх, хто що буде співати? Ага, один з наших членів журі співає таку пісню, другий з членів журі співає таку пісню. І то буквально було вже перед гала-концертом, залишається буквально до гала-концерту півгодини часу. І я пропоную пану Мар'яну, кажу, пане Мар'яну, а може ми зробимо такий дуетний такий крок? Кажу, ну, ми з вами артисти, давно працюємо на сцені, а давайте спробуємо разом заспівати. І на цьому я пропоную зробити паузу, тому що, можливо, наш глядач знає правильну відповідь. Добрий день, алло, ми вас слухаємо. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Валентина. Дуже приємно, слухаємо. Я так думаю, що це відповідь третя, виходячи з реакції ваших гостей, експромт перед концертом. Тож правильна відповідь під номером? Три. Перед концертом. Правильна відповідь. Ну тоді ми вітаємо. Вітаємо. За уважність, за пильність. Квиточки ваші, з ким підете на концерт? Ну, то бажаємо вам приємного перегляду, щоб ви насолодились концертом. Ну, і нам далі задзвонили і розповіли, як же ж там було. Дякуємо за ваш дзвіночок. Ну, і, власне, маємо ще. Ще маємо квитків. Цього разу візьму на себе я цю відповідальність розіграти їх. Є в нас така склалась добра традиція. Фактично, за останній місяць, перед святковими днями, розігрувати квитки по-особливому, поетично. Отож, традиційно, три слова, чекаємо від вас привітання, поетичне, римоване. Отож, слова будуть Шуневич, Нетлюх і концерт. 298-7191, телефон нашої студії. Ну, а ми доки дивимось відеофрагмент.
знову ж таки Володимир Івасюк, слова і музика його. Пісня буде «Поміж нас». Твій самотній світ, знаєш, ти одна, ти одна. Зима всі ще те змін, листя не накрила, бо до тебе навесні я полету сміла. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас, жовтий квіт розбуди. Сніги з гір потоками, ой, глибокими на весні. Сам дорога та неспокоє, вдалині тобі вдалині. Зима всі ще не слід, листя не накрила, бо до тебе навесні я поверну сміла. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий світ розлуки. Повертаємося у студії. Традиційно у нас з'явився телефонний дзвінок. Добрий день, алло, ми вас слухаємо. Христос ще раз дає. Славімо його, як вас звати? А то ви говорите до мене, я сидівлю на вас. Я хочу гарне привітання дати для Соневича, для того другого гарно, для вас привітати зі святами. Добре? Так, слухаємо. Ми нині охоче від серця співаємо, з Рождеством Христовим вас поздоровляємо. Щастя, здоров'я усій тій родині, подав би то Господь найменшій дитині, щоби вся родина охоче хвалила Небесного Сина. А Отець Небесний буде на вас глядати, ласкою своєю вам допомагати. А за ті дарі, що ми вам сказали, просимо вас щиро, щоб коляду дали. Хоч Богу не з хліба, колоча смачного, келішок горілки і все, що й до того. Ми все то приймемо, як у щирі дарі, а на кінці крикнем «Ура, господарі! Христос ще рождає!» Славімо його! А, мої сонечки! Я щось виграла чи ні? Ну так, але там ще була умова, що мають бути як мінімум три слова. Нетлюк, Шуневич і концерт. Шуневичку.
Я зрозуміла, вибрала. Я думаю, що з такими гарними привітаннями ми такі змушені подарувати. Боже, ви здорові були, люди. Я зрозуміла, вітаю. Два квиточки ваші. Тішу, а коли той концерт буде? 19 лютого о 18:00 Львівський міський палац культури імені Гната Хоткевича. Дякуємо вам. Залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете забрати квиточки. Залишився насправді в нас тільки один квиток, і його я вже віддам тільки тому, хто поетично вплете три слова, які я сказала попередньо, і привітає наших гостей. 298-7191 телефон нашої студії. Ну а я, власне, все ж таки, я от помітила, от навіть на ось цій афішці малесенькій на запрошенні, так дуже багато сердечок. Все ж таки до Дня Валентина мало часу залишається. Я хочу трішки поговорити, повернутися в той час, коли ви ще ходили до школи, коли ви ще малювали валентинки, та чи й малювали ви їх, тому що я розумію, що тоді ще таких не було в продажі, так як зараз. Приходиш до магазину і обираєш собі будь-який подарунок. Тобто це було зроблено своїми руками, а впевнена, в шкільні часи було кого за косичку дьоргнути. Зізнавайтесь, цікаво. Ну, хто перший? Пане Мар'яне, ви, звичайно. Я перший. Боже, це було давно. Але зараз вас дивляться всі жінки в ефірі. Ні, то тут йде про такі от майже шкільні роки. Ну, чесно кажучи, у нас в селі, в якому я народився і виріс, село Голосковичі на Бродівщині, ну, такого, так би мовити, святкування Валентина не було, але до дівчат ми ставилися, ну, так, як і всі хлопці. От, закохувалися по-дитячому, по-своєму. Но ми нічого не малювали, абсолютно. Ми, єдине, що ти правильно підмітила, ми могли тільки за косичку. Так. І то таке було задоволення. То вже інша справа, як дівчина вже реагувала. Так? А ще як вона повернулася і так, знаєте, кокетливо, Боже, то таке щастя було на цілий день. Ну а ранець понести додому, допомогти завдання, виконати квіточку. Ну, тіліться, так, ранець. І обережно, бо ми носили чорнило з собою тоді ще. І писали пером. І пером писали. Так. І навіть з гуски було. З неї витончені шиї, так? Ігоре. Ну, тоді вже точно були валентинки, коли ви ходили. Були валентинки вже. Ну, скажімо, я з самого дитинства любив писати віршики. Ну, валентинки в мене дарувалися відкритками. І в відкритці писалися вірші різні про кохання. Вони ж в мене є і віршовані, і в піснях. В розповідях, ну, з моїх пісень з репертуару, вони ж є і розказані. Багато таких віршів є написаних. І... Тобто використав валентинки для дівчат та, одразу та, та. В репертуар. Зразу в репертуар пісенний. Ну, то ти так і не розповів. Важко все розказати, бо роки минають, скажімо, і... Ну, я впевнена, що шкільна любов, вона не забувається. Шкільна любов, ну, скажімо, шкільної любові було її багато. Але щоб так от сказати, от хто саме таке саме більше запам'ятався, звичайно, в мене шкільні роки більше проминули в творчості. Я з першого класу почав навчатися в студії при 62-й школі нашій львівській. Мій чудовий керівник, педагог Балох Василь Степанович практично мені давав дорогу в життя по творчості. Я дуже йому хочу подякувати за ті роки, пройдені в школі. Стільки наснаги, натхнення прийшло в шкільних класах. Пізніше я вже відповідно навчався в музичних закладах. І творчість розросталася і розвивалася до сьогоднішнього дня. Але поштовхом самим більшим був цей шкільний клас, скажімо, студія шкільна, дитяча студія дитячого вокально-інструментального ансамблю при 62-й школі нашій львівській, яка дала поштовх до музики. І зараз, навіть сьогоднішній день, саме в тому класі так доля склалася, що зараз я є керівником нашого шкільного музичного колективу 62-ї школи, де діти мають так само продовжувати свою творчість, навчатися
таких старих пісень, які ще лунали за часів пана Мар'яна, ще з молодих років. Скажем, я прихильник, багато є артистів, які є прихильники сучасної різної естради. У мене більше естрада така, я щось зупинився на естраді, яка мені сподобалася ще з дитинства, і так я продовжую в такому стилі працювати. Ну і, власне, є в нас глядач на зв'язку. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло. Христос рождає. Славімо його. Представтеся. Це дід Петро. Дуже приємно. Терміновий смс. Сідає на експрес Маневич, летить до Львова, бо там співає Нетлюх і Шуневич. О, це я розумію. Браво. Щасливо здоров'я вам. Браво. Заслужено. Ваш квиток. Дякуємо, що ви разом з нами. Залишайтесь на лінії і скажуть, як зможете забрати цей подарунок. Ну, от, власне, приємно, правда? Коли творчість умикаються люди. І навіть, мені здається, інколи навіть цікаво, тому що вони можуть наштовхнути на якусь цікаву підводку, так, до концерту. Чи навіть от бувають такі моменти, коли не знають артисти, як назвати пісню. Або називають по одному, а людям вона так припадає до душі, вони її називають зовсім по-іншому. Правда? Отак якесь є народна назва. Були у вас такі випадки з вашими композиціями? В нас... Я тільки хіба що можу згадати із часів ватрівських своїх. В нас така була пісня Ігоря: «Рушимо, рушимо, рушимо, гей, гей, косарики тия, тяти трави на луг густий, зелений весняний гоя». Це з нашого літнього фільму ватрівського. Перший то був зимовий в Шевченківському гаю, а другий літній фільм «Ватра в Карпатах». А з нами їздив студент медінституту. Десь він був з тих азіатських країв, я не пам'ятаю. І він весь час їздив. Він їздив, поїхав з нами на ті зйомки літні. На концерти всі їздив з нами. Ну, настільки йому подобалася наша творчість. І одного разу ми так десь собі їдемо в автобусі, і довго їдемо, і він розмовляв українською мовою. Прекрасно. І каже: ми співаємо «Дорога далека», переспівуємо свій репертуар, народні пісні. А він каже раптом: хлопці, заспівайте «Маруша, Маруша». А ми так, каже: що за пісня «Маруша»? Та ваша ж пісня, каже Ігоря, «Маруша, Маруша, Маруша». Ми ніяк не могли зрозуміти. Аж потім, по-моєму, чи Левковський Зенек, чи хтось доведеться, каже, та він говорить: «Рушимо, рушимо, рушимо». «Маруша, Маруша». А воно, коли говориш «рушимо, рушимо, рушимо, Маруша», і виходить «Маруша». Ось такий був казус. «Маруша» ми слухати не будемо, але одну гарну відеороботу таке подивимось. Увага на екран. Щоб ти завжди знала, що якби не складало життя, я буду ангелом твоїм, молитиму за тебе щодня. Я хочу, щоб ти завжди знала, що де мене знаходилась ти, я буду ангелом твоїм, молитиму за тебе завжди. Поїду завтра я назавжди, ми не зустрінемось ніколи, і буду небеса просити для тебе доброї. Я тобі поїду завтра я назавжди, ми не зустрінемось ніколи, та буду небеса просити для тебе доброї. Я тобі, нехай нас розкидало життя, і ми живемо в різних містах. Я буду ангелом твоїм, мене побачиш на небесах. Нехай дороги поруч не йдуть,
де проживемо разом життя. Я хочу, щоб ти завжди знала, за тебе в храмі світ і свіча. Поїду завтра я назавжди, ми не зустрінемось ніколи, і буду в небесах просити для тебе доброї. Я в домі поїду завтра я назавжди, ми не зустрінемось ніколи, та буду в небесах просити для тебе доброї. Я в домі. Завжди ми не зустрінемось ніколи, та буду небеса просити для тебе доброї. Я в домі поїду завтра я назавжди, ми не зустрінемось ніколи, та буду небеса просити для тебе доброї. Я в домі. Така от цікава відеоробота. Ну і, власне, повертаючись, вона мене наштовхнула на ще цей такий гарний, приємний період, все ж таки зимово-різдвяних свят, тому що до стрітання ще про це хочеться говорити і потрібно, і, власне, цей святковий настрій зберігати. Як зустріли Новий рік? Як пройшло у вас Різдво? Ну, в мене особисто я останні роки вирішив так, що Новий рік і Різдво в хаті. В хаті, тому що наїздився. І, як правило, доля така в артиста, що в людей свято, а в тебе робота. Ось, і люди святкують, а ти додаєш їм емоції ще відповідними піснями до тих свят. І таке буває, що діти виростають, і ти, от воно пішло, а ти по тих святах поїздив повсюди, а раніше не пішло, навчилося ходити і так далі. І так воно було. Потім я вже сказав собі: стоп, Новий рік є Новий рік, свята є свята, це чисто домашні свята. Так що і цього року без винятку вдома гарно, при ялинці, при телевізорі, в хаті, при свічках. І воно якось так тепло, така атмосфера. Ось. А потім вже як поїли, випили шампанського, можна і поспівати, чому не. Ну, а маєте таку особливу місію вдома? Тому що от є конкретно вдома, хто там на ялиночку ставить зірочку, так, є хто на стіл кутю ставить, перші мій спробує. Тобто такі домашні власні традиції. Власне, домашня традиція така. І я ялинкою займаюся спочатку, починаючи від базару, ага, і до кінця. І навіть коли її вже потрібно з хати винести. Так. Так що ялинку... А ви такий любите живу ялинку? Тільки. Тільки живу, так. І причому така, в мене така, як у Львові коло оперного театру, бо в мене стара будівля. Ось, і я таку беру аж до стелі. Причому я таку беру, що часом... До сусідів, так? Приходиться обрізати, і шкода так воно по-живому різати. То краще до сусідів. А потім вдіваєш, ну, гірлянди, звичайно. І то, що найвище, то моє, з драбиною там. Драбиною. Навіть. З драбиною. А особлива іграшка? Що? Ваша. Моя? Улюблена? Маєте якісь такі автентичніші? Ну, це улюблена іграшка моєї внучки Катрусі. Там є такий маленький, автентичний. Десь вона, я не знаю, звідки ту забавку, звідки таку взяла. Що я ще пам'ятаю, нас в селі такі були, такі як вилиті, як олив'яні, як з цього
Ой. Ну, як від випеченої глини. Ага. Отакі. І розмальована така гарна. Одна єдина така забавочка. І вона має бути. Я кажу, бере сучасні, великі, і небагато. Я страшно не люблю, як ялинка така, забагато того всього. Кажу, одні великі, отак зроби, гірляндочка. А оця має бути обов'язково. Родзиночка. Так, то вже як оберіг. З'явився у нас телефонний дзвіночок. Алло, добрий день. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Софія. Дуже приємно, слухаємо. Ну, хоча квитки вже розіграні, але я би хотіла прочитати поетичну строфу для Шуневича і Нетлюха. Дякуємо, слухаємо. Романтичний наш Мар'ян Шуневич і вокально-артистичний Нетлюх в унісон закоханих сердець подарують нам дует-концерт. Дякуємо. Дякую. Дякуємо. Дякуємо за такі гарні поетичні рядки. Я про себе стільки віршів ще не чув. Бачите, впродовж ефіру, хто має бажання? Я звичу в цьому дуету новоствореному справжнього успіху і багато концертів, і удосконалення, і багато шанувальників. Дуже-дуже щиро дякуємо вам. Ну, а ми хочемо продовжити ще дізнатися про ялинку Ігоря. Скажімо, буду відвертий, в мене всі свята пройшли в роботі, оскільки трошки були замовлення і були концерти. Новий рік відпрацював в робочому режимі, як і ведучий, так і артист. Працював у Львові, ресторан «Варшава». І Дід Мороз. Ти в мене Дідом Морозом, до речі, так костюм само. Просив. І Дідом Морозом так само, до речі, мені я був вимушений працювати, бо в останні хвилини мені попередили і повідомили, що Діда Мороза в них не буде. Я казав, Дідом Морозом я казав, що я не буду, але я зробив роль Санта-Клауса. Ага. І ми зробили такого неординарного Діда Мороза, ну, Санта-Клауса такого, що не як всіх. А хотілося щось зробити таке цікавинку, і в нас такий був образ сучасного Санта-Клауса в сучасній обробці, який працював з людьми. Потім відбувалися свята, звичайно, на Різдво ми були святкували з родиною, в колі родини, з дружиною, з сім'єю, з батьками. А старий Новий рік зі мною, мені здається, святкував так само і Мар'ян Шуневич. У нас відбувався знову ж фестиваль-конкурс. Саме відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс «Українська коляда», де пан Мар'ян був у нас головою журі. І старий Новий рік. Санта-Клаус. Старий Новий рік ми зустрічали разом в колі артистів. До речі, дуже було приємно зібратися великою командою служених народних артистів України. З'їхалася вся Україна в місто Львів. Надзвичайно багато талановитих дітей, талановитої молоді приїхало на фестиваль, де святкували разом, де ділилися нашими традиціями заходу, бо сходу багато людей було, надзвичайно багато людей приїхало. Приїхав до нас навіть великий вертеп з району Донецької області з великою постановкою. Нам щиро було приємно, що саме ті традиції підтримуються на сході, бо, як правило, от фестиваль «Українська коляда», коляди більше розповсюджені так йдуть до центральної частини України, до Києва. А ось східна частина менше підтримувала чомусь ці традиції. Ми були надзвичайно здивовані, коли та, в нас була постановка вертепу саме з Донецька. І було дуже надзвичайно приємно то чути. Ну і свята в нас проминули, старий Новий рік ми відсвяткували разом в колі друзів-артистів. І, звичайно, талановитих дітей. Ну і, власне, так і з'являються згодом відеороботи, одну з яких пропоную зараз переглянути. Букетик фіалок в руках, цвітуть вони скрізь на полянах, синіють в гаях і садах, дарують їх ніжно коханим. Краса їхня буде пісні, краса запашна і дичава, як я дарував їх тобі, так ніжно душа зазвучала. Букет
букетик ілянок, букетик ілянок, чекання твоє. Це перше кохання, це перше кохання твоє і моє. Букетик ілянок, букетик ілянок, дарунок весни. Хай цвітуть вони, цвітуть тільки для нас. Білі квіти на вікні, білі квіти на стіні, білі квіти, що мені лишили спогад. Без надії сподіваюсь, знаю, вірність тобі збережу. Я для тебе проліски збираю, де сміється водограй. Принесу тобі на зустріч у зелений гай. Хата в саду, біла хата, як лебеді в морі. Я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному хорі. Я під вишнею жду, я під вишнею жду, жду тебе. Солов'їному хорі, я під вишнею жду, я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному хорі. Моїх сподівань у ці дні. Біла, біла лілея, тихе ніжне зітхання, вона радість приносить навесні. Навесні. Вона радість приносить навесні. Вона радість приносить навесні. Приглянули ми відеороботу Зіновія Гучка, і ви так подумали, а до чого ж тут шив Зіновій Гучок? А я вам покажу, дивіться, ось тут така є маленька, маленька таємничка. Якщо дивитися з цієї сторони, то ми бачимо артистів, яких відбудеться концерт. А якщо повернути, то ми бачимо, що тут і Зіновія Гучка. Це спеціальний запрошений гість. Діліться. З Зіновієм Гучком в мене вже були концерти. В 2014 році я робив один з своїх сольних концертів також у Львові.
відбувався він 8 березня. Концерт був туди з Володимиром Питером. І також з нами Зиновій Гучок працював в концерті. Також з Зиновієм Гучком в нас вже були гастролі спільні. Ну і, власне, і в концерті теж буде як спеціальний гість. Ну, а я ще хочу поговорити про вашу діяльність як організатора конкурсів фестивалів, тому що розумію, що лютий завершується теж активно. Так. Скажімо, зараз зима вже проходить, ми всі хочемо тепла, всі хочемо літа. І тому падає сніг. І тому що йому зараз падає сніг. Та в березні у нас запланований один з наших найбільших фестивалів конкурсів дитячих, фестиваль-конкурс «Місто Лева», який відбудеться 17, 18, 19 березня в місті Львові, також в нашому Львівському міському палаці культури імені Гната Хоткевича. Я дуже люблю цей палац, і всі заходи, практично всі фестивалі у нас вже традиційно у Львові проводяться в цьому палаці, бо настільки вже та родина, така обстановка, цей родинний круг, що знаєш всіх від режисера до заступників, до звукорежисерів, до світлової компанії, яка в нас забезпечує світлом, звуком. Тобто вже так відлагоджено. Дуже легко з ними працювати, і практично от всі знають, відбувається фестиваль, і вже не треба нікого шукати, нікого ніде просити. Всі знають чітко свою роботу. Вже настільки налагоджена робота, і звичайно, тобто є календар, як організатор фестивалю, звичайно, мені дуже легко працювати з людьми, які вже знають принцип наших фестивалів. Почерговість, порядковість. Я завжди є, як керівник. Мені всі кажуть, що я строгий керівник, хоча не настільки я строгий. Але якщо в мене фестиваль запланований початок рівно о 9-й, я завжди прошу всіх журі рівно о 9-й зайняти свої місця за робочими столами. І, звичайно, режисеру за 15-9 бути готовим для виходу всіх. Хто не співає, він ручки не дає. Ні, звичайно, цей самий. Ми також запрошуємо і оцінок теж цю талановиту молодь і України, і також всієї освіту практично, бо фестиваль практично у нас рахується міжнародним, і він вже відбувається багато років. І, до речі, мені зразу згадується історія. Саме на міжнародний фестиваль-конкурс «Місто Лева» я вперше туди був запросив пана Мар'яна як головою журі. І, тобто ювілей, так, у березні? Це вже ювілей десь, певно, 4 роки. Це багато. 4 десь роки ви вже. Так, ви вже десь 4 роки головою вже в місті Лева. Так, вже і стажем буде. Так, ви вже десь 4 роки як головою. Бо попередньо в нас з нами працював головою, але це ж з хореографії. У нас був головою журі народний артист України, маестро Григорій Чапкіс також з нами працював. І пан Мар'ян вже війшов в декаду, що він вже постійний голова міста Лева. Ні, ти не кажи, у нас нема такого, і вже, розумієш, узурпації між змі. Ти змінюєш, ми змінюємося часом. Ні, змінюється журі на наступних фестивалях, але стараюся «Місто Лева» дотримувати тих самих журі, бо, скажімо, фестиваль «Місто Лева» – єдиний з фестивалів, який відбувається лише в місті Львові. Бо от фестивалі наступні, які в нас будуть відбуватися, це є «Юні таланти України», міжнародний фестиваль-конкурс «Зірковий грамофон талантів». Вони відбувалися в багатьох місцях всієї України. От він був і в Кривому Розі, і в Харкові, і в Києві. А ось «Місто Лева» з самого початку заснування, він як був у Львові, так і у Львові він залишається. І переносити в другі місця ми щось не дуже хочемо його, бо «Місто Лева» мотивує. Нагороди от «Місто Лева», до речі, кожна нагорода на кожен фестиваль має мати за собою якусь символіку. От логотип міжнародного фестивалю конкурсу «Місто Лева» – це є лев, символ нашого міста. І, звичайно, кубки, нагороди, які ми замовляємо дітям для нагородження, так само виготовляють ексклюзивно ручні роботи. Це є леви, досить на високій підставці, вже, до речі, готовий гран-прі, яке вже є затверджено, і воно виставлено на сторінці. Кожен може це і переглянути. От гран-прі, їх буде 3 в 3 жанрах. Це є жанр вокалу, жанр хореографії і оригінальне мистецтво. Ну, власне, ви розповідали про свої традиції, які склалися. Я поділюся нашими традиціями в програмі. Є в нас така гарна традиція переглядати відеороботи. Нею зараз і займемося.
тільки тебе побачу, губляться всі слова, майже зі мною поруч, та поруч тебе нема. Я не посмію дзвонити, ти не подзвониш мені, тільки тебе побачу, губляться всі думки. Тільки тебе побачу, губляться всі думки. Тільки тебе побачу, рім у моїй душі. Тільки тебе побачу, мрію мою одну. Тільки тебе побачу, казку мою земну. Буду тебе чекати взимку і восени. Тільки дощі не змиють поглядів наші сліди. Ти не прийдеш до мене, склалося так життя. Тільки тебе побачу, кругом іде голова. Тільки тебе побачу, губляться всі думки. Тільки тебе побачу, рім у моїй душі. Тільки тебе побачу, мрію мою одну. Тільки тебе побачу, казку мою земну. Побачу, губляться всі думки. Тільки тебе побачу, рім у моїй душі. Тільки тебе побачу, мрію мою одну. Тільки тебе побачу, казку мою земну. Тільки тебе побачу, тільки тебе побачу, губляться всі думки. Тільки тебе побачу, рім у моїй душі. Тільки тебе побачу, мрію мою одну. Тільки тебе побачу, казку мою земну. Повертаємося до студії. Традиційно настав наш час на таку гарну рубрику «Бліц». Я ставлю запитання, щоб більше і краще знати про наших гостей. Маєте можливість долучитися ви 298-7191, телефон нашої студії. Зробимо такий інтерактив. Отож, в чому для вас складність фестивалів? В чому найбільша приємність? Ми маємо можливість зараз порівняти думки, тому що є організатор і є виконавець і голова журі. Для вас в чому складність, а в чому приємність фестивалів? Складність бути суддею. Тому що це є вічні сумніви, об'єктивний ти чи не об'єктивний. Ось, і скільки дітей не переходить, і інколи вже фестиваль пройшов давно, а в тебе ще сумніви, муки оті душевні, чи правильно, чи в тому випадку, чи не в тому випадку. А це складність. А що там було складність? Про приємність. Приємність. Приємне, бо кажуть, навчаючи, ти сам вчишся. Інколи ти бачиш такі несподівані входи в тих дитячих виступах, як в вокальному плані, так і, скажімо, в сценічному вирішенні, що ти думаєш, Боже, Боже, та така практика, і я до такого простого не додумався. Так що от такі. Ігоре? Ну, якщо про складність фестивалю, скажімо, для організатора, особисто говорю як організатор, складність фестивалю полягає в тому, щоб воно все йшло правильно. Бо кожен організатор переживає в першу чергу, щоб і технічна частина, і частина режисури чітко йшли по графіку, по таймінгу, щоб колектив чітко справлявся з заданням, яке їм дано перед фестивалем.
щоб всі колективи, бо з'їжджається ціла Україна, щоб всі колективи мали чітко розподілений час по гримеркам. Та й, певно, чітко самі приходили. І чітко самі ж приходили, бо режисура складається попередньо перед фестивалем. І, ну, практично такої, щоб складності не виникає, бо для того є додатково режисерша на фестивалі, але щоб тут вся частина фестивалю йшла гладко. Це є складність фестивалю. Про приємне на фестивалях, конкурсах, от мені як організатору особисто саме найбільше приємно, коли от вже йде частина гала-концерту, йде, підходить час нагородження, коли я як організатор зачитую усі місця лауреатів першої премії, другої премії, третьої премії. І приємність в тому, коли оці дитячі посмішки на лиці дітей, коли так біжать за кубком, що можуть знести журі, коли вони отримують ці нагороди, вони, можливо, деколи їдуть, вони не очікують тих нагород. Бо в нас є лауреати першої, другої, третьої премії, які всі абсолютно без винятку отримують кубки. Які перші, другі місця отримують сертифікати від 30 до 50% знижки на участь в наших фестивалях. А були, звичайно, такі випадки, коли, наприклад, от дістали гран-прі, поїхали і навіть не знали, що там тиждень-два, що вони гран-прі отримали? На одному з наших фестивалів було. Пан Мар'ян пам'ятає, це була вокалістка з Вінницької області, коли вже я зачитував гран-прі, хореографія отримала гран-прі, а я зачитав, а вокалістки немає. Ну, звичайно, мене зразу ж на другий день передзвонили, сказали, що ви переможець гран-прі. Вона була приємно здивована, як так, ми взагалі не очікували того гран-прі. Ну, але ми... І пошкодували, що не залишилися, але ми були змушені гран-прі вже відправляти нагороду через пошту, скажімо, бо людина, не кожна мама, тато, не кожен керівник має змогу приїхати. У нас фестивалі розраховані на 3 дні. І по фінансовій частині, скажімо, деякі люди змушені економити і приїжджати лише на конкурсний день і на гала-концерт, на нагородження не залишаються. І оце є велике таке, ну, справді неприємно, коли людина отримує гран-прі і просто її немає на фестивалі, вона не очікує того. Але приємне те, що діти отримають всі нагороди, всі кубки, і всі змотивовані їдуть додому. Це найголовніше. Тенденції в музичних напрямках, які зараз ви помітили суб'єктивно, так, і які вам імпонують? Мені особисто це повернення вже так, вже трошки прошуміло. Оце, ну, по-перше, ми так завжди відставали в естраді від того західного світу. Потім наші люди, як їм дозволили, і потім молодь як дорвалася. Ну, та нічого не зробиш, то кажуть, часи звичаї. Але я бачу, що є навертання до тої нашої української естради. Тобто вони вже такі набралися. Набралися вже того всього. Воно пішло якось так по лінії меншого супротиву такого дискотично-ритмічного плану. Що воно там іде, одна фраза може повторюватися 10 разів. Головне, щоб там от метроритм, що, ну, звичайно, це притаманно молоді. Але я бачу, що повертаються до українського мелодизму. І про те, щоб в пісні було зерно, а не полова. Ну, власне, прошу. Цілком згідний з паном Мар'яном, бо дуже багато, як переглядаєш чи прослуховуєш, багато виконавців, які є і відомі на естраді. Ну, у мене в якийсь час так само було, складалося враження, як і в організатора, як продюсера, що я вже казав навіть в колі друзів, в колі артистів старшого покоління, що чим дурніша пісня, тим більше вона популярна і тим більше її чомусь співають. Ну, я не знаю. Бо вона так в'їдається, так? Я в своїй практиці, мені багато пропонували варіатських пісень, текстів, скажімо, і пропонували поети, композитори, от Ігор, виконай пісню, вона сучасна, зразу будеш на естраді. Я не знаю, я не прихильник того, що мені притаманне то, що я хочу співати про те, що я думаю, то, що я відчуваю, то, що мені приємно співати, я розумію, про що я співаю, а не просто співати, ну, 2 слова і не зрозуміло про що. Ну, і, власне, ідея мова про те, що має бути цей трикутник співпраці: вокаліст, поет і композитор. Коли є оці стовпи, то, певно, є тоді те зерно, яке буде жити вічно, і пісня буде не на один день, так? Абсолютно. А буде поміж нас. Ну, і, власне, сказали, що буде пісня поміж нас. Дуже-дуже хочеться, щоб вона була
в цій студії. Ну, я сподіваюся, нарешті буде в нас прем'єра. Дуетом. До речі, вона вже звучала. Вона звучала, вона звучала, але ми не слухали ще в такому складі. Але справа в тому, ну давай зробимо репетицію, може. Давайте прямо на перші. Генерально, перша репетиція. Перед концертом. Про старі, хороші, добрі пісні. Ти мені зараз підкажи там слова. Зимна осінь. Що? А я нагадую 298-7191 телефон нашої студії. Поїхали, співаємо разом. Цілий Львів співає разом з нами. Підтримайте нас трошки в студії. Хоп! І разом. Ну що ж, і полягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та чому згубився твій самотній світ? Знаєш, ти одна, ти одна. Разом. Зимна осінь, що це шкіл листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміжа жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені останній раз пісню ту, візьму собі на спомин. Пісня буде поміж нас, бо твій голос потрібно щедра волі. Я навколо зеленкого снею повен, жовтий лист паде, виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене. Глибокими навесні забрели дорога та неспокоє далині, мені далині. Зимна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені останній раз пісню ту, візьму собі на спомин. Пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра волінь. Я навколо зеленкого снею повен, жовтий лист паде, виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене. Цілий Львів співає разом з нами. Твій голос, бо твій голос щедра пові, де голос зеленкого снею ховен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене. І ще раз всі разом. Маріан Шуневич, Ігор Нетлюк, дякую щиро, що завітали. Маєте можливість ще попрощатися, ну і запросити всіх львів'ян і гостей міста на концерт. Прошу. Ну що ж, запрошуємо всіх львів'ян, гостей міста 19 лютого в наш Львівський міський палац культури імені Гната Хоткевича на наш сольний концерт, який відбудеться 19 лютого о 18:00. Пане Маріан, ваше запрошення? Приєднуюся, обов'язково приходьте, буде цікаво. І я так думаю, що це була перша репетиція.
А ви подивитеся, як під час концерту робляться репетиції. Мар'ян Чуневич, Ігор Нетлюк, щиро дякую, що звітали. Гарних вам репетицій, гарного концерту. Дякую, що ви були разом з нами. Слухайте якісно, будьте музичними. Побачимось. Па-па. До наступної зустрічі.